знаю, що мене до тебе тягне. Чим вчарувала ти мене, що все, коли погляну на твоє лице, чогось, мов щастя і волі серце прагне. І в груді щось ворушиться, немов давно забута згадка піль зелених, весни, квітів, молода любов з обійм виходить крижаних, студених. І попри тебе йдучи я дрижу, як перед злою не дрижав судьбою. І в очі я твої з тривогою гляжу, здаюсь, ось-ось би впав перед тобою. Якби те слово прорекла мені, я був би сильний, ако цар могучий, і в груді щось пірвалося б на дні. З очей би сліз потік полявся рвучий.